Деякі ЗМІ пишуть про те, що у вас є американське громадянство. Чи відповідає це дійсності? Я народилася в Україні і є українкою. Ні, я про громадянство питаю. Чи є у вас американське громадянство? Зрозуміло, що ви народилися в Україні? Так, я народилася в Україні, я є українкою і завжди нею була. Ні, я ще раз третій раз повторюю. Чи є у вас американське громадянство? Я ще раз вам повторюю, я народилася в Україні і я є українкою. Зрозуміло. Дякую, Дякую, що заслухали. Пані Уляно, скажіть, будь ласка. Я громадянка України. Слава Україні! Героям слава! Україна! Є ви при цьому громадянка? Ось все! Ви є громадянкою Америки? Пані Уляно, дайте, будь ласка, відповідь на питання. Що знущаєтесь? Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор, слуга народа. Почти все есть, достоинство и честь, и даже крики браво на животу. Вот тут набью тату, слуга народа.